відкриваємо свої майстерні. Запрошуємо в п'ятницю відвідати майстерні кераміки, гутну піч, де варять скло, кузню, керамічні майстерні. Меседж «Ночі у Львові – ніч духовності», але тим не менше внесли концептуальні трошки зміни. В нас на «Ночі у Львові» більше буде театр, музика, кіно. Усі три різні дні будуть, власне, більш тематичними.